Доброго дня, вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. Починаємо денний випуск новин. За минулу добу російсько-окупаційні війська активізували обстріли наших позицій із заборонених мінських домовленостями видами озброєнь, гатили 51 раз. Про це повідомляє прес-центр штабу антитерористичної операції. Минулої доби російсько-окупаційні війська 51 раз вели вогонь по наших позиціях. Зі 122-мм артилерії та мінометів було обстріляно Талаківку, Мар'їнку, Красногорівку, Новоселівку, Другу, Чермали, Клебединське та Водяне. По Красногорівці – вогонь снайпер. По Широкиному понад 10 разів бойовики стріляли з мінометів різних калібрів, озброєння БМП та танку. На Луганському напрямку з мінометів різних калібрів окупанти намагалися поцілити по палці Кошарній, Попасній та Кримському. На Донецькому напрямку по Троїцькому, Опитному та Авдіївці окупанти вели вогонь зі 120-мм мінометів, а по Луганському з гранатометів, БМП та великокаліберних кулеметів. Два місяці в зоні проведення антитерористичної операції військовослужбовці, які виконували бойові завдання на Маріупольському напрямку, повернулися на ротацію. Радощі зустрічі з рідними бачила й наша знімальна група. Вони тримають оборону України, як колись обіцяли, складаючи присягу. А сьогодні вони приїхали на ротацію – додому, до близьких та рідних, де їх з нетерпінням чекають. 200 бійців особового складу Національної гвардії України повернулись на місце постійної дислокації після несення служби в зоні проведення антитерористичної операції. Під час урочистої зустрічі воїнів нагородили грамотами та оголосили подяку за зразкове виконання службових обов'язків, захист суверенітету та територіальної цілісності України в зоні проведення антитерористичної операції, високий професіоналізм та відданість справі. До військової частини повернулись повним складом, без втрат. На заміну ж в зону проведення антитерористичної операції одразу відправилась інша частина Національної гвардії України. Всі старалися, кожен по-своєму, кожен робив великий вклад і далі продовжує його робити. Тому я абсолютно впевнений, що з цим особовим складом можна виконувати бойові завдання такого рівня, навіть вище. Сльози щастя та останні хвилини очікування. Так своїх героїв зустрічають родичі, друзі та побратими. Для когось це вже звично, проте кожного разу неймовірно хвилююче. Дуже радісні емоції. Так добре, що сьогодні день такий сонячний. Так прекрасно все. І добре зустрічати, дуже погано проводжати. А зустрічати завжди добре. Ми дуже раді, що він приїхав, дуже довго чекали. От стоїмо, чекаємо його. Ні, це третя вже. Кожен раз зустрічаємо. Бійцям важко словами передати ті емоції та відчуття, що їх переповнюють після повернення додому. Для них головне те, що на їх повернення чекають та вірять в своїх героїв. Ой, великі емоції, знаєте, дружина, дитина. Просто це не передати. Це дуже, дуже приємно, коли тебе ждуть, коли тобі раді. Це просто не передати. Це перший мене виїзд. Я хочу передати батькам велике дякую. І сказати їм, попросити, може, якесь прощення, може, треба, тому що, як ви знаєте, стільки ночі не недоспано, стільки сльоз пролито. Несколько місяців виконання бойової задачі, емоції превосходять очікуваного. Звісно, повернулись без потерь, виконали задачу, поставлену командуванням, на, будемо говорити, отлично. З домівкою та рідними розлучатись важко, але в будь-який момент нацгвардійці готові захищати батьківщину і робитимуть це з гідністю. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. А в Україні стартував пілотний проєкт для журналістів від Міністерства оборони. Випускники курсів для ЗМІ отримали прес-карти першого рівня акредитації для роботи в зоні проведення антитерористичної операції. Основна мета курсу – зробити більш ефективною співпрацю представників засобів масової інформації та прес-офіцерів на передовій. Для того, щоб ми мали можливість отримати в першу чергу об'єктивну правдиву інформацію з зони АТО, не зашкодити нашим військовим, зберегти їхнє життя і здоров'я, тому що вони виконують там надскладну і надважливу місію, ну і, звісно, забезпечити безпеку самих журналістів. Триденні курси включають два теоретичних дні на базі Університету оборони України і один день практичних занять.
Я би дав би більше часу на лекціях щодо, скажімо так, інформбезпеки, щодо можливостей тому, як по фотографіях або відеоматеріалах можна вирахувати позицію. Практичні заняття складаються з трьох навчальних локацій. Це надання невідкладної медичної допомоги при пораненнях, мінна безпека та дії при виникненні позаштатних ситуацій. Навчилася накладати джгут, сподіваюся, що ці знання зі мною залишаться, треба їх закріпити, звичайно. І навчилася, як накладати не тільки собі, а й колезі там, або тому, хто буде біля мене. Для пілоту це дуже хороша штука, я вважаю, дуже правильна. І для журналістів, які тільки готуються туди поїхати, це буде пізнавально. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. До інших тем та подій, на Миколаївщині явка на виборах об'єднаних громад склала 39%. Участь у волевиявленні взяли понад 8,5 тисяч виборців. Найбільша явка виборців була зафіксована у Чорноморській громаді, Олександрівській, Мостівській, Прибужанській та Михайлівській. При цьому явка у Миколаївській області одна з найменших по Україні. Не відрізнялися активною позицією жителі Харківської області, де вибори відбувалися в одній громаді, та у Чернівецькій, де кандидатів обирали в двох громадах. Найбільша ж явка зафіксована у Волинській області – понад 65%, де вибори відбулись у п'яти громадах. Чемпіони та призери Олімпійських, Паралімпійських і Дефлімпійських ігор згідно з указом президента України Петра Порошенка отримують державні стипендії. Про це повідомляється на офіційному сайті президента України. Петро Порошенко підписав указ про призначення державних стипендій чемпіонам і призерам Олімпійських, Паралімпійських та Дефлімпійських ігор. Постановив призначити державні стипендії українським спортсменам, які відзначились високими спортивними досягненнями та здобули спортивні медалі. Серед стипендіатів – срібний призер 13-х літніх Паралімпійських ігор з легкої атлетики Іван Киценко, бронзовий призер 28-х літніх Олімпійських ігор з академічного веслування Олег Ликов, чемпіонка 21-х літніх Дефлімпійських ігор з плавання Валерія Ситнікова та багато інших спортсменів. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. Не лише силу духу, але й фізичну міць та витримку показали спортсмени Миколаївщини. Відкритий чемпіонат області з пауерліфтингу відбувся в місті, подія, яку Миколаїв не бачив понад 10 років. На базі фітнес-клубу «Джим Стайл» відбувся відкритий Кубок Миколаївської області з пауерліфтингу та турнір з силової тяги штанги «Сильні духом». Понад 120 жінок та чоловіків ставили як особисті рекорди, так і намагались побити рекорди інших українських спортсменів. Уровень доволі хороший, це вже навіть результат не обласного чемпіонату, а чемпіонату, скажімо, України, якщо дивитися інші федерації. Соревнування зібрали более 50 человек в категории трибори, это пауэрлифтинг, а также мы специально проводим турнир для спортсменов, которые пока что не могут по своим физическим кондициям выступать в трибори, турнир «Сильные духом» по становой тяге. Серед заявлених на змагання атлетів є ті, хто вже досить добре зарекомендував себе в цьому спорті. Павло Парнак – спортсмен-юніор, який в вересні 2016 року поставив рекорд України в тязі зі штангою. Виграв свою вагову категорію та після цього був запрошений до збірної команди України. Зараз дуже сильно нервничаю, як член збірної. Дуже переживаю за ці соревнования. Так, сподіваюся, показати, не підвести свою страну, показати хороші результати. Вміють дивувати жінки-спортсменки. Анастасія Пташинська займається пауерліфтингом всього один рік. До того, каже, віддавала перевагу легкій атлетиці. Дівчина має серйозні наміри отримати статус майстра спорту. А на змаганнях подолала рекорд України зі станової тяги вагою 155 кілограмів. Муж, ми займалися, він говорить, підемо к нам в зал, спробуєш. Я, звісно, боялася, багато таких качків, таких здорових, мені якось було не по собі. А потім пішла, спробувала, моє, я не можу без цього вже ніяк. Пауерліфтинг вже давно входить до Всесвітніх ігор, які є альтернативою олімпійським змаганням. Проведення Кубку в Миколаєві спрямоване на популяризацію спорту та здорового способу життя серед молоді. Мені здається, це гріх не використовуватися цим і не показати в Україні, що Миколаїв – це найспортивний міст, і показати всіх спортсменів, присоединити молодіж непосередньо до спорту. Популяризація подобних мероприятий, участие в них, я думаю, это возможность как и самореализоваться молодым людям, ну так и показать какой-то хороший пример своим сверстникам, друзьям, коллегам по работе, для того, чтобы поддерживать такую здоровую физическую конкуренцию.
За умовами відкритого кубку ті спортсмени, що покажуть найкращі результати, матимуть змогу брати участь у загальнонаціональному чемпіонаті з пауерліфтингу, а досягнувши певних результатів і потрапити до збірної команди України. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Свої вміння та навички, силу духу і спритність продемонстрували учні Миколаївської загальноосвітньої школи номер 60. Тут влаштували патріотичні змагання «Нумо, хлопці». Співробітники служби порятунку разом із адміністрацією школи підготували для команд учасників різні випробування. Юнаки, виконуючи вправи, демонстрували неабияку жагу до перемоги, а разом із тим і командний дух та власну майстерність. Програма змагань включала конкурси, пожежна естафета, порятунок потерпілого, водні зв'язці, рятування на воді та інші. Дуже позитивний момент відмітити, що дітям це все подобається, діти до цього тягнуться. Им интересно, они стараются, переживают, радуются победам, переживают неудачам. И видно, что оборудование, которым они сталкиваются, требует навыков. Детям интересно, дети заинтересованы в том, чтобы получалось. Не дивлячись на дух суперництва, який панував на майданчику, змагання відбувалися у дружній атмосфері. В тій чи іншій естафеті з кращої сторони себе показували як молодші, так і старші спортсмени. Але як наслідок перемогла дружба. Свято пройшло досить цікаво. Ми гадаємо, що співпраця з рятувальниками для нашої школи досить велика і важлива. І велике спасибі за таке свято. Додатковою нагородою стало вручення грамот найактивнішим вболівальникам. Протягом змагань вони підтримували учасників та дарували присутнім свій веселий настрій. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. І цей сюжет завершує денний випуск телевізійних новин Миколаївщини. Ну а наша інформаційна служба продовжує свою роботу. О 19:00 розповім набагато більше. Лишайтеся з нами. Вдалого продовження цього дня.